Христи, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло лиця Твого, щоб у ньому ми бачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами прочистуй Твої Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Лука, 18 глава, 10-14 вірш. Два чоловіки зайшли в храм помолитись. Один був фарисей, а другий – митар. Фарисей, ставши, молився так о собі: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, прелюбці, або як оцей митар. Пощо двічі на тиждень з усіх моїх прибутків даю десятину». А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: «Боже, змилуйся надо мною грішним». Кажу вам, цей повернувся виправданим до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується – вивищений. Сьогоднішній уривок розпочинає неділю митаря і фарисея і вводить в нас у дуже цікавий світ. У світ молитви і водночас у світ і таємницю людської душі. Тому що і митар, і фарисей знайшли в собі силу і потребу, щоб прийти до храму, щоб прийти до Бога. Проте, прийшовши туди, кожен з них, виявився, мав різне настановлення, різне бачення того, для чого він сюди приходить. І фарисей, який піднімається на гору до храму, до Єрусалимського храму, не зупиняється на цьому. Його душа, його дух лине, так би мовити, далі. Він дивиться на всіх цих людей з висоти і дуже чітко ставить акцент. Він дякує Богові, тому що має за що. Він каже: «Я дякую тобі, що я не такий». Свою презентацію перед Богом він починає з заперечення, з помноження на нуль всіх інших, які є довкола. І він каже, що я є не такий, як ці інші люди, як грабіжники, неправедні, перелюбці. І більше того, він бачить десь збоку чи біля себе цього митара. Митар, який також стоїть, і вказує також на нього, що він кращий від цього митара. І більше того, він додає і позитиви. Він каже, що він постить двічі на тиждень, дає десятину. Тобто все, що вимагав закон, він зробив. І це справді дуже важливо – вміти виконувати закон, знати, як його виконувати. І здавалося б, якщо б він додав ще частину молитви, якою далі говорив митар, це був би один з найкращих прикладів для нас, як потрібно поводитись. Але є величезний мінус, бо він не знайшов собі сили відштовхнутися від своїх виконуваних заповідей, від того, що він вважав за праведне, і подивитись на себе трошки критичніше. Натомість митар, який стоїть здалека, який не сміє піднімати очі, тобто він абсолютно не відривається від цієї грішної землі, він сам себе критикує і постійно говорить тільки одну фразу, дуже відому всім нам: «Боже, змилуйся надо мною грішним». І таким чином Христос підсумовує вже з точки зору Бога, з точки зору Творця цих обох людей, він каже, що один, той, що каявся, повернувся додому оправданий, натомість інший, той, хто принижував всіх інших, він цього оправдання не отримав, і, в принципі, він буде принижений. І насправді дуже цікаво, тому що ці двоє людей – це фактично два різні напрямки. Фарисей – це є приналежність до релігійної групи, до певних, скажімо, релігійних угрупувань того часу в Ізраїлі. Натомість митар – це є професія. Це є професія, якою він працював. Звичайно, що тодішнє суспільство засуджувало таких, як митар. І ми чули в попередній неділі приготування до Великого посту про Закхея, про його покаяння. Але це була професія, і він її виконував. І виконував так, як вмів, так, як знав. Проте він чітко розумів своє обмеження, він чітко розумів, що він є людина грішна. І оця здатність бачити себе і не принижувати інших, вона допомогла сьогодні цьому митарю вийти з храму очищеним. Нам невідомо, чи він покинув своє служіння, чи він покинув свою працю, але точно його ставлення до інших, його ставлення до людей, які будуть зустрічатися на його шляху, було набагато кращим, набагато гуманнішим і добрішим, аніж його співбрата, чи радше такого самого молільника в цьому храмі. Тому сьогоднішня неділя направляє нас до Великого посту. Вона нам підказує про певні важливі речі, про які ми не можемо забувати. А саме про важливість бачити себе збоку і не дозволяти власній гордості себе виносити занадто догори. І пам'ятати про всі слабкості.
Господи, прийми в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези. І визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені, напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бути благословений на віки віків. Амінь.